Вітаю вас! Телеканал «Відкритий», програма «Hello Body». Мене звати Марина Троян, я фітнес-тренерка. Сьогодні для вас проведу тренування. Ми трошки посилимо ваші м'язи ніг, зробимо вас міцніше, здоровіше, позбавимо стресу і покращимо ваш настрій. Починаємо з розминки. Головою крутимо по колу. Повільно, не поспішайте. В іншу сторону. Добре. Плечами назад. І вперед. Двома назад. Вже трошки таку пружинку тут в колінках приєднуйте. І вперед. Добре. Плечі. В іншу сторону. Така суставна собі розминочка, яка підійде в якості будь-якого якої зарядки, навіть для вашого ранку. І оберти, повні оберти. По максимальному колу. І вперед. Трошки додаємо пружинки в ногах. Добре. Обертаємо себе в сторону. Розігріваємо м'язи талії, спини. Тримайте лікті вище, будь ласка. Спинку рівно. Нахили. Дихайте. Вдих носом, видих ртом. Добре. Оберти тазом по колу. Максимальною амплітудою. Намагайтеся обертати себе не спинкою, а саме тазом. І в іншу сторону. Стаємо на одну ніжку. І крутимо по колу другу ніжку, зігнуту в колінці. Це вправо дуже корисно і для балансу, і в іншому напрямку. Дихайте. Амплітуду робіть комфортну для себе, щоб не було ніяких болісних відчуттів. Добре. Переходимо на іншу ніжку. Дихайте. І в зворотньому напрямку. Цією ступнею тримати себе на підлозі. Утримайте баланс. Спинку тримайте рівненько. Добре. Коліна розігріваємо. І в іншу сторону. Скільки користі ви приносите своєму тілу такими рухами. І ступні. Ось тут, будь ласка, максимальну амплітуду. Ви можете це робити не так швидко, але по максимальній амплітуді. Це важливо. Дихайте. І починаємо з вами з класичних присідань. Але важливо утримувати правильну техніку. Краще це допоможуть вам в цьому і ручки, які будуть торкатись до підлоги і підіймати з вами вгору. Таз відводьте максимально назад, коліна в сторони. Вони, колінця ваші, не виходять за носочки, це дуже важливо. Я вам збоку покажу.
Вниз вдих, вгору видих. Вниз вдих, вгору видих. Спинку тримаємо рівно. Молодці. Ще 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Молодці! Далі ми з вами зробимо випади. Одна ніжка попереду, друга позаду. Ми будемо уходити по вертикальній лінії вниз. Трошки нахил спини для того, щоб ваш сідничний м'яз мав навантаження. І підіймаємось вгору. Вниз, вгору, спинка рівна. Вниз, вгору. Слідкуйте за тим, щоб переднє коліно не виходило за носочок. Це дуже важливо. Не торкайтесь коліном до підлоги. Дихайте. Вдих, видих. Вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 4, 2, 1. Змінюємо ніжку. Тримайте дві ноги паралельні одні одні, щоб утримувати баланс. Приготувалися. Поїхали. Вниз, вгору, вниз. Обов'язково тримайте спинку під нахилем, щоб саме сідничка мала навантаження. Дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Струсили ніжки, ви вже відчуваєте їх, я знаю. Далі ми з вами походимо крабіком. Ми присідаємо вниз і робимо два кроки вправо, два кроки вліво. Приєднуйтесь. Повністю всією ступнею відчуваєте всю вагу вашого тіла з акцентом на п'яточці. Не забувайте про правильне дихання. Носом вдих, ртом видих. Веселіше. Трошки додамо швидкості. 8. 7, 6, 5, 4, нижче таз, 3, дихаємо, 2, і 1, молодці, піднялися, струсили ніжки, підтягуємо коліно до грудей, дихаємо повільно і спокійно. Друга ніжка. Дуже важливо повільно дихати, не затримувати дихання. Саме так ваші м'язи будуть краще тягнутися. Перша ніжка. П'яточка до сіднички. Коліно в підлогу. Це дуже важливо. Не в сторону, не вперед. Коліно в підлогу. А п'яточка до сіднички. Відпускаємо. Друга ніжка. Тримаємо баланс. Це ті м'язи, які в повсякденному житті дуже вам знадобляться. Ось таке корисне тренування у нас вийшло. Видихаємо носом. Видихаємо ртом. Телеканал відкритий. Програма Hello Body. Дивіться нас на YouTube. До зустрічі!